Вимикати бойлери і повертатися до централізованого гарячого водопостачання – такий варіант економії електроенергії і коштів, пропонують експерти споживачам. Фахівці запевняють, що це має підтримати країну у складній енергетичній ситуації, адже, уявіть, за їх підрахунками, бойлери лише у Києві споживають стільки електроенергії, скільки генерує третина одного енергоблока АЕС. Як українці можуть заощадити електрику і кошти, і чи реально відмовитися від бойлерів, розкаже Олена Логінова. Бойлери, кондиціонери, електроплити, праски, холодильники. Тепер використання електроприладів не лише подорожчало для побутових споживачів, а й стало значним навантаженням на енергосистему країни в умовах дефіциту електроенергії. Тож українці вже починають думати, як заощаджувати. Пральна машина, наприклад, там пилісос, наприклад, ну... А бойлер? Так, бойлер, да, звичайно, бойлер. Да. Десь на чомусь економити? Є таке розуміння, як тариф, він є якби, ну, акційний чи льготний після 11.00, це після 23.00. У мене значить, так, бойлер, СВЧ, що ще, холодильник, пралка. Пралку я включаю на ніч, відкладене прання. Які з побутових приладів в українських домогосподарствах споживають найбільше електроенергії? Та як можна зекономити? Найперше – бойлери. Саме вони опинилися серед лідерів по своїй потужності. Останні підрахунки експертів – лише в Києві налічується близько 190 тисяч таких пристроїв, які разом споживають до 300 мегаватт електроенергії. Це величезна потужність, яка потребує стільки енергії, скільки генерує третина енергоблока АЕС. Одне місто Київ дійсно могло би вивільнити потужність еквівалентну третини потужності атомного енергоблока. А в цілому по Україні, якраз от в літній період, це була б досить значна потужність, яка дасть можливість істотно зменшити обсяги запроваджень графіків погодинних відключень. В нинішній ситуації експерти радять переходити на централізоване гаряче водопостачання, від якого колись більшість людей свідомо відмовлялася, подорого. Ідея в тому, щоб там, де це можливо, є централізоване тепло, гаряче водопостачання або є дахові газові котельні, які можуть давати цю гарячу воду, переключитися з електроенергії, яка зараз дуже дефіцитна, на менш дефіцитний природний газ або централізоване теплозабезпечення. Ну, і це, як мінімум, буде дешевше, ніж зараз з новими тарифами на електроенергію. Експерти наголошують, це вигідно і для самих споживачів, адже дасть можливість українцям заощадити на платіжках за електроенергію в умовах здорожчання тарифу. Зараз один кубічний метр гарячої води централізований коштує приблизно 100 гривень. Кубічний метр води з електробойлера коштує 250 гривень, тобто 2,5 рази це дешевше. Здавалося б, рішення є, і виконати його не так складно, але далеко не всі українські домогосподарства мають можливість перейти на централізоване гаряче водопостачання. В деяких будинках воно не підключене взагалі. То що робити в ситуації, коли без бойлера не обійтися? Які є типи бойлерів і, головне, як ними правильно користуватися, щоб заощадити електроенергію? Зараз нам про це розповість пан Олександр Вовружко, технічний фахівець запалювальної техніки. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю. Якщо говорити про такий от звичайний водонагрівач, скільки він споживає електроенергії? В середньому водонагрівачі споживають десь 1,5 кВт-години. Тобто 1,5 кВт світла уходить на годину. Для того, щоб нагріти там середній водонагрівач, на умовно там 80 літрів, нам буде потрібно десь затратити 2,5 години. При виборі бойлера Олександр радить одразу звертати увагу на його об'єм і клас енергоефективності, що вказаний на приладі. Таке актуальне питання, як правильно користуватися бойлером, щоб найбільше економити електроенергії? По-перше, якщо у вас це місце постійного проживання, то бойлер, ну, потрібно, щоб він був постійно, ну, увімкнений. Тому що у вас іде постійний водорозбір. Якщо ви думаєте, що умовно ви зранку йдете на роботу, ви його вимкнули і вечором прийдете, вимкнете, в цьому не буде економії, тому що він буде все одно постійно нагріватися. Краще, коли він нагрітий, коли він, в нього є тепловтрати, і він потроху підтримує свою температуру. Можна, скажімо так, з
відрегулювати потужність. Якщо вам навіть забагато води нагрівається, можна просто зменшити температуру максимальну в баці. А що Олександр зауважує, економити електроенергію під час використання бойлерів можна і за рахунок встановлення двотарифного лічильника. Вночі вартість кіловат електроенергії помітна нижча, аніж вдень. Пане Олександре, яка є альтернатива електричним водонагрівачам? Є декілька альтернатив. Це нагрів води за допомогою газових котлів. Це якщо є газ, то це навіть буде дешевше, тому що один кіловат газу буде десь приблизно 1 гривня, 10 копійок умовно. Тобто це буде навіть дешевше десь 4 рази, ніж нагрівання електричним водонагрівачем. Пане Олександре, це ми бачимо тепловий насос. Скажіть, а чи вигідно його використовувати як альтернативу для підігріву води? Так, якщо ми будемо порівнювати з класичними водонагрівачами, то тепловий насос він буде десь по рівню споживання на кіловат тепла, десь приблизно як газовий котел. Тобто гривня 10 десь буде от саме для споживача. Але для цього потрібно місце, потрібен бак непрямого нагріву, тобто вже не може бути як з газовим котлом, що одразу. Але бойлери не єдині прилади, які споживають багато електроенергії. Серед рекордсменів – електричні плити, встановлені у більшості сучасних багатоповерхівках, від яких не відмовишся. А також кондиціонери. Їх використання якраз найбільш активне зараз, влітку. За своєю потужністю споживання їх теж можна порівняти із бойлерами. Тут також треба бути свідомими того, яка у нас ситуація, і по можливості не використовувати ці кондиціонери взагалі. Альтернатива така, на ніч відкривати вікна. Це так досить гарно провітрює і охолоджує оселю. Також експерти наголошують, заощаджувати електроенергію потрібно всюди, де це можливо, і відмовитися від ламп розжарювання на користь LED-ламп. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.